Підприємець Тернополя Михайло Бакай працює у сфері громадського харчування. Чоловік розповідає, у квітні цього року взяв на роботу переселенців з Миколаєва та Бахмута. Люди звернулися до нас з можливістю працевлаштування. Через інтернет знайшли нашу вакансію, звернулися до нас самостійно і ми їх працевлаштували. Це було двоє осіб, пропрацювали вони в нас звичайно більше. Ну, в зв'язку з переїздом в Миколаїв один працівник вже завершив співпрацю, інший переїхав в Київ жити. Чоловік розповідає, отримав компенсацію за програмою працевлаштування переселенців. Основною вимогою це було надання довідки ВПО, яка була вже видана після початку військового стану 24 лютого 2022 року. Другою умовою було це взяти того працівника на повну, не менше, як на мінімальну ставку. Ось третьою умовою це було, цей працівник мав пропрацювати не менше як 2 календарних місяці. Ми передали документи, відповідно отримали компенсацію, виконали всі умови. Компенсації роботодавцям за працевлаштування переселенців почали виплачувати від початку повномасштабного вторгнення, розповідає начальниця відділу обласного центру зайнятості Наталія Брич. Каже, сума цих виплат залежить від того, на який термін вони беруть людей на роботу. Діє дві програми за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Одна з них – це короткотермінова, яка триває 2 місяці, якщо працевлаштовується внутрішньо переміщена особа, яка відпрацювала повну місячну норму, роботодавець має право подати заяву на компенсацію витрат на заробітну плату у розмірі мінімальної заробітної плати станом на сьогодні – це 6700 гривень за працевлаштування таких осіб. Такою компенсацією скористалися 116 роботодавців, за працевлаштованих 157 внутрішньо переміщених осіб. Загальна сума витрат, яка пішла на цю компенсацію, орієнтовно складає 1,8 мільйона гривень. Крім цього, роботодавці, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб на більш тривалий вже час, наприклад, на 2 роки, така компенсація складає вже фактичні витрати, їхні витрат на заробітну плату, але не більше, ніж 13 400 гривень. Такою компенсацією скористалося 8 роботодавців за працевлаштування цих 8 внутрішньо переміщених осіб. Вперше з 29 серпня цього року виплачують компенсації також роботодавцям, які працевлаштують людей з інвалідністю, розповіла Наталія Брич. Це гроші за облаштування робочого місця. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої категорії, має право на компенсацію за облаштування робочого місця у сумі 15 розмірів мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні це 100 500 гривень. Якщо ж роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, другої групи має право на компенсацію 10 розмірів мінімальних заробітних плат станом на сьогодні – це 67 тисяч. Наразі за такою компенсацією до центру зайнятості ще не зверталися, каже Наталія Брич. За її словами, загалом в області за 9 місяців цього року працевлаштували 123 людини з інвалідністю. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.